Я катаюся на іноземних номерах на автомобілі Деоланос, який коштує в Польщі $700, а в нас за рахунок ось цих незрозумілостей коштує $4000. Я готовий заплатити адекватну цифру відносно вартості автомобіля. Це може бути 20%, 30%, 30% вартості, тобто пенсійний фонд і ПДВ. Я вважаю, що це було б нормально по базовій цифрі, за яку він там вартує. Давайте будемо чесними говорити, що порушує водій, а не автомобіль. Автомобіль – це бляха, якою керує людина. І основне питання, мабуть, не до бляхи, а до людини. І це є ненормально, що така кількість автомобілів на іноземній реєстрації перебуває в Україні. Тому що трапляється ДТП, водій може втікти, немає бази, хоча в дійсності база є, але це унеможливлює певні дії. Ми виступаємо за те, щоб митне законодавство нормалізувалося і кожен українець міг собі на нормальних умовах купити автомобіль.